Ісус, свята Марія, Мати Божа. 10 листопада в рамках святкування сотої річниці народження для неба святого архієпископа Йосифа Більчевського в Теологічному інституті імені святого Йосифа Більчевського в Брюховичах відбувся міжнародний пасторально-богословський симпозіум «Deus Caritas. Актуальність богословської рефлексії та душпастерської діяльності святого Йосифа Більчевського сьогодні». Серед тем, які висвітлювали учасники симпозіуму – служіння капеланів на війні, теологія подружжя в контексті навчання святого Йосифа Більчевського, любов в епоху цифровізації та сучасний розвиток богословської освіти в Україні і перспективи її акредитації для вищих духовних навчальних закладів Римо-католицької церкви. Це все наші причини їх управляння. То є так, є самодостатні, є вони дорогі. Архієпископ Йосифа Більчевського, а я подумалася поговорити про такі речі, які будуть також його стосуватися, бо, як казала Орися, вчення святого Йосифа воно є актуальне. Отже, формація клериків і священників в часі єпископського уряду святого Йосифа Більчевського, перш за все, мусимо собі пояснити, що це означає формація. Чому вона торкається? Перш за все, ми говоримо про загальну людську формацію, далі духовну, інтелектуальну і душпастерську. Отже, ті чотири елементи вони складаються на цілісність формаційного процесу. Візнали більше святого Йосифа Більчевського. Дякую ксьонцю директору інституту і всім прелегентам за сьогоднішнє симпозіум, яке закриває рік святого Йосифа. Ми, може, не всі будемо священниками, не всі будемо єпископами, не всі будемо оголошені святими через церкву, а не може також не буде ставляти нам пам'ятники чи нашими іменами не буду називати школи чи інші інституції, але пам'ятаємо, що за добре життя, проповнене любов'ю, карітас до Бога і ближнього, нагородою є небо.